Ви дивитеся «Арт-центр» – суміш для приготування понеділка. Отак нестандартно і цікаво назвала свою персональну виставку в обласному художньому музеї хмельницька художниця Марина Шаверіна-Школяр. Ну, точніше, це не зовсім її назва, тому що так називається одне з оповідань її улюбленої письменниці, яка пише під псевдонімом Макс Фрай. Марина Шаверіна-Школяр – учасниця багатьох виставок як в Україні, так і за кордоном, а от у стінах Хмельницького художнього музею – це її друга персональна виставка. Коли дивишся на її роботи, то одразу стає зрозуміло, що людина, яка їх писала, з тих, хто вміє підмічати дрібнички. Те, що дуже часто приховане від погляду інших, хоча насправді його ніхто не ховає. Воно ось тут, поряд, мало не під носом. Не виключено, що ви проходите повз нього 100 разів на день і не бачите. Точніше, ніби і бачите, але не звертаєте увагу. Ну, дзвінок та й дзвінок, капці та й капці, тінь та й тінь. Нічого особливого. І специфічна, нерозтиражована краса цих предметів нам нічого не говорить. Вона нас не зачіпає. А от Марина Шаверіна-Школяр, це видно з її робіт, чутливим оком одразу вихоплює, ніби просто чайник, просто стіну. Із отого для когось нічим непримітного антуражу нашого повсякденного життя. Это откуда это идет изнутри, интуитивно, наверное, ты просто нащупываешь то, что тебе интересно. Меня всегда интересовали вещи какие-то непомпезные, да, скажем так. То есть, если фотографировать здание, я люблю найти какой-то камерный уголок, а не фотографировать там целиком туристический объект, да, мне интересно найти какую-то индивидуальность. Возможно, так и относительно вещей. И когда-то я наткнулась на такую фразу, что... коллекционирование, да, вот люди, которые собирают какие-то вещи, делают коллекции, они так исследуют мир, и они проявляют творчески себя в этом коллекционировании, да, и, ну, вот это их, ну, наверное, то есть у меня какое-то такое коллекционирование только в плане того, что я это рисую, я это пишу, то есть это моя коллекция создается. Детали могут сказать больше, чем целое. Вот, как говорится, да, вот посмотрите на образ женщины, обратите внимание на детали, да, то есть они могут сказать больше о ее вкусах, о ее предпочтениях, чем, допустим, образ, который создал, может быть, стилист, к которому она не имеет особого отношения, а вот она взяла какую-то деталь, и это действительно характеризует ее как вот личность, как человека. Вот так и здесь, наверное, приоткрытая форточка для меня, опять же, интереснее, да, вот там с какой-то шторкой, что я чувствую, каким может быть человек, который живет там. И оно мне интереснее всего здания в целиком, например, которое там отштукатурено по заказу, там финансами оплачено, и люди не имеют отношения, например, к фасаду. А вот их индивидуальное вот проявляется в деталях. То есть я могу идти по улице в солнечный день и глазом отметить вот горящий в окне свет. Мне это интересно, это то, что привлекает мое внимание, или же где-то совершенно незаметная висящая сушащаяся там полотенечко, тряпочка. Вот для меня человек за этим включенным светом, за этой постиранной тряпочкой. Вот.
то есть это не портрет, это не передача психологического состояния через какое-то там, да, напряженное там, выражение лица. Это вот, вот такой вот у меня подход к изображению человека через объекты. Серед представлених тут робіт є блок, де зображені просто предмети. Ну, наприклад, ножиці, ложки, пензлик. Але ти розумієш, що для художниці це не просто предмети, а що це якісь своєрідні маркери от якогось життєвого досвіду, чи, можливо, навіть емоційного стану. І що вони і цікаві для художниці от тими асоціаціями, які вони здатні у неї, а можливо, навіть і в нас, викликати. Взагалі, у зв'язку з усіма цими предметами, я, як не дивно, згадала граматику української мови. Хочу нагадати, що за граматикою усі іменники поділяються на назви істот і неістот. Російською це взагалі звучить доволі цікаво – одушевленные і неодушевленные предмети. І, можливо, я зараз когось здивую тим, що, наприклад, граматична і логічна категорія, вони не завжди збігаються, і от саме тому, наприклад, собака, риба чи комаха, за граматикою вони будуть відповідати не на питання «хто», а на питання «що». Отака от дивина. Але взагалі я зараз не про це. Я хочу сказати, що колись давно я читала роман польського письменника про початок Другої світової війни. Мені дуже шкода, що я не пам'ятаю ні прізвище письменника, ні назви твору, і, по правді кажучи, навіть сюжету. Мені справді дуже шкода, тому що я хотіла вам от зацитувати звідти один уривок. Так от, єдине, що я добре запам'ятала, це те, як він, описуючи якісь такі побутові речі, ну, наприклад, те, як були поскладені у комоді, як бездоганно були поскладені у комоді на крохмалені мережі скатертини і простирадла, от як йому вдалося передати суть епохи, яка вже відходить у небуття. Тобто він розказав про людей, описуючи речі, і зробив це настільки переконливо і сильно, от не менш сильно, ніж би він, наприклад, робив це з допомогою якихось таких психологічних портретів чи філософських роздумів. До речі, у роботах Марини Шавириної «Школяр» людей так само немає, але їхня присутність, вона відчувається в усьому. От ми часом просто домальовуємо цих людей, ми розуміємо, що вони, наприклад, за цими столиками у цій кав'ярні, що вони щойно були, або от за кілька хвилин там будуть. Кажуть, краса в очах того, хто дивиться, хто вміє її побачити, хто здатний читати підтексти, які ховаються за, здавалося б, цілком прозаїчними речами, такими, як, наприклад, пара дитячих сандаликів у цій от роботі «Тиха година». Формально це справді дві пари дитячого взуття. Насправді це цілий образ. Тієї пори, коли дерева видавалися великими, коли ти вірив у все, що написано в казках, або щиро не розумів, чому на тітку, яка стоїть поряд, невічливо показувати пальцем. Зайшла в цю залу, і я одразу відчула, що це саме те, я маю на увазі роботи, як я відчуваю мить, як я відчуваю щастя, як я відчуваю, ну, якимись напівтонами, от як іде життя, яке воно тепле, яке воно позитивне. І потім, коли я поспілкувалася з художницею, з Мариною, я зрозуміла, що ці картини – це уособлення її особистості. Вона саме така світла, радісна, позитивна. І я вам скажу чесно, безумовно, це спонтанне рішення, але я одразу купила у неї дві роботи. З чого я, власне, дуже щаслива, чесно. Я зараз відчуваю такі піднесення з цього приводу. Вона прекрасна в своїй простоті. Простоті в тому, що ми завжди в мистецтві шукаємо такі глибини, щось таке дуже серйозне. А показує Марина, що навокруг нас, у всьому, в старому балконі, в виключателі, все. Просто це треба бачити. І вона молодець, вона це бачить.
я смотрю на картину, она мне нравится. Я смотрю, например, на здание, вроде бы потеки, вроде бы старое, но оно вот, ну, интересное, очень притягивает взгляд. И хочется стоять и смотреть. Вроде бы понимаю, что действительно красиво, вроде бы все такое разрушенное, но красиво. Це жінка сонце. Дуже легкі, приємні для споглядання роботи і дуже, можна сказати, філософські, і які надихають на роздуми. Кожна робота красива по-своєму, і от мені дуже близько те, що автор как раз отметила, что она пишет про людей, пишет как раз вот именно вот почерк ее работ в том, что она вот обыденность это такую вот непосредственную показывает, самые обыденные вещи, то, что нас постоянно окружает, вот, наверное, этими вот эти работы кажутся нам теплыми, какими-то искренними, и вот мы потом, ну, не знаю, очень все, конечно, красиво. А наибольше вам что сподобалось? Наверное, серия ложек. Не знаю, почему-то так хочется сразу сходить в кафе, выпить чашечку чая или кофе. Вот так. Звичайно, я прекрасно розумію, що от те, що відкриття цієї виставки відбулося такого дощового листопадового дня, що це випадковість. Але з іншого боку, мені, наприклад, вже важко уявити її, наприклад, посеред такого спекотного липневого дня, коли так всього багато. Сонця, ягід, квітів. І мені здається, що оця виставка своєю камерністю, вона дуже добре вписалася у цей такий похмурий осінній пейзаж, коли ти стаєш особливо вдячним за все, що зігріває. Чи то чай з варенням, чи муркотіння кота під боком, чи оповідання, наприклад, написане людиною, яку ти не знаєш, але в якому раптом знаходиш стільки речей про самого себе. Люди і речі. От взагалі між ними часом виникають такі цікаві стосунки, ну, можливо, навіть не стосунки, пам'ятаючи про те, що речі, вони все-таки неодушевлені. Між ними часом, між речами і людьми, часом виникають дуже цікаві історії. І от про одну із таких історій я хочу зараз вам розказати. Вона сталася з актором монотеатру «Кут» Володимиром Смотрителем. 25-річчя свого театру він збирався відзначити таким туром по академічних київських театрах. І от вранці, коли він, власне, вже мав вирушати на Київ, то виявив, що автобус, в якому був весь реквізит, що його пограбували. Звичайно, не йшлося про те, щоб все відмінити і скасувати. Він все-таки поїхав у Київ фактично без тих костюмів, у яких він мав грати. І от чим ця історія закінчилася і що він пережив, я думаю, вам так само, як і мені, цікаво буде зараз дізнатися. Ти хотів такий незвичний спосіб відзначити 25-річчя театру цим туром по київських театрах. От що воно тобі дало? Ви розумієте, це сенс мого життя. Я перепровіряю свої сили, свої можливості. І саме головне – рівень свій професійний. Якщо двері відкриває академія, це говорить про те, що театр знаний. Театр дійсно на міжнародний конкурс отримував гран-прі і в Швейцарії, в Македонії, і в Косово на Балканах. І як підтвердженням цього, що в нас хороший рівень саме в цьому виді мистецтв, як монодрама, це одна із така завдань було піднятися на столичну сцену і, ну, в якійсь мірі зробити хорошу рекламу нашому місту. А от який момент згадався найбільше? От що ти вже приїхав сюди, от що згадуєш? От що найбільше запам'яталося? Це коли мені подзвонив водій і вранці сказав, що нас ограбували. Оце мені запам'яталося дуже сильно, тому що
це таки пішов такий гул якийсь незрозумілий. Ми коли підійшли до цього мікроавтобуса, подивимося, вікно розбите, ні одного костюма ні з однієї вистави немає. От, ну, звичайно ж, ми викликали поліцію і склали список відповідний, але ми зразу повинні були їхати, тому що в мене був прямий ефір в Києві, ранок з культурою, я не міг зірвати, це 11 годин ранку. От, але залишилася людина, яка зробила опис, перепис всього, і по приїзду ми ще раз зустрілися. Ну і, звичайно ж, найцінніше враження всього цього, що всі театри, дізнавшись, що таке трапилося, давали всі костюми, реквізит, який повинен бути для тієї чи іншої вистави. Оце мене вразило таке акторське братство, що воно практично існує. Якщо якась біда трапляється, все це. От. Але далі, звичайно ж, потрібно все те грати вистави, заробляти кошти і поповнювати цей реквізит. Всі вистави, вони завжди граються, ну, по-новому. Я не намагаюся одинаково себе вести по виставі. Кожен день дарує якісь зміни. Я змінююсь, життя змінюється. Але оця крадіжка, як не парадоксально, вона повернула мене до того, що деякі костюми були вже застарілі. І я не міг попрощатися з ними, тому що вони були рідні. І тут раптом сам Бог послав цих, хто там це зробив, розумієте? Я навіть хотів по телебаченню звернутися до громади, що громадо, якщо ви побачите, що по місту ходить Мазепа, підійдіть до нього і скажіть, що Володимир Смотритель хоче поспілкуватися, хай зайде в театр, я йому зроблю контрамарку до кінця життя. Або акомпаніатор, фрак, метелик ходить по місту, хай заходять в театр і познайомиться, розумієте? Ну, це гумор гумором, але коли зникли ці костюми, от, наприклад, навіть «Прокляті роки» за творами репресованих поетів. Я 25 років шукав пальтиську руде, де говорить мій головний герой, Євген Плужник. І я його не міг знайти. Я просто одягав такий плащ, який не був тих часів. І коли ми кинулися шукати, ніде, ні в одній костюмерній театр цього не було. І раптом в Єврошопі висить це пальто 30-го року, за такими гудзиками, таке риже, розумієте, з таким воротником. Ми підходимо, кажемо, і дивлюся, все по 30. Я кажу, слухайте, дайте нам сюди, я поміряю. Воно як лите на мене. Вона каже, боже, та забирайте, воно вже роками тут висить, воно нікому не потрібне. Ну, коли це пальто лягло на підлогу, коли я його піднімаю, і з'являється цей колір, і коли я його одягаю, і воно мене облягло, це пальтішко, і дивилися мої працівники театру, вони сказали, Володя, пальто вирішило всю квінтесенцію цієї вистави. Це трагедія інтелігенції. Розумієте, не просто сучасний пласт, а що це пальтішко, і воно проходить через всю виставу. Тобто, ви бачите, які цікаві моменти бувають, що навіть з такої біди можна практично щось знайти дуже корисне для себе. І з іншими виставами так само. З виставою «Поетика», де кольчуга вже, вона розтягнута, з неї нічого не можна було зробити, нічого. Раптом ми заходимо, таке висить така кольчуга, такі ласіни 15 століття, навіть такі, знаєте, паяцівські такі. І в цьому ж театрі мені подарували такі мешти з тих часів. І все воно стало на своє місце. Але все-таки потрібно кошти заробляти на ноутбук, на ліхтарі в сумці, які пропали, на гітари моїх дві. Одна хороша гітара, друга турбан взагалі, де ми на замовлення робили. Це десь 8 тисяч коштує цей турбан козацький 16 століття. От. Ну, всі мені говорять, а ну невже вони не можуть зрозуміти, що воно їм не потрібне? Я кажу, ви розумієте, для того, щоб зрозуміти і підкинути, це потрібно мати крапельку совісті, хоча б манюсіньку капельку, воно ж тобі не потрібне взагалі. Але вони злякалися, вони, напевно, зрозуміли, що вони взяли, і вони просто позбулися. От коли вже повертався назад і взагалі от підбиваючи якось, підсумовуючи свої враження, от хочеться вже, от є якісь такі творчі плани, от що хочеться почати, що хочеться зробити? Ну, звичайно, я повноцінно працюю. От у мене буде 26 жовтня прем'єра. І ця підготовка йде дуже потужно, тому що я працюю з музикантами. Це чотири, одне із кращих музиканти. Керівником є Віктор Відоменко. Ми такий гурт назвали «Відомі». От. І 26 жовтня в міському будинку культури «Смотритель ночі» – мономюзикл.
будь ласка, приходьте, дивіться, нова робота. Роками працював я над нею. І от вона тільки зараз, от до 25-ї річниці, у всій своїй красі заграє. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивилися «Арт-центр». До зустрічі наступного тижня.